Колеги та друзі, усіх вітаю! Сьогодні хочу представити вам особливе марочне вино з престижного регіону Шаблі. Це біле сухе вино походить з відомої мікрозони Шаблі, а саме країни Франції. Вино виготовляється виключно з сорту винограду Шардоне і має найвищу класифікацію контролю за походженням, що гарантує нам якість товару та унікальний смак. Аромат цього вина здивує нас відтінками агрусу, білої смородини та польових квітів. Смак буде повторювати аромат, що буде переплітатися з легкою кислотністю. Це вино ідеально буде поєднуватися з різноманітними сирами, салатами, морепродуктами, що буде створювати ідеальну пару на вечір або обід. Усім до нових зустрічей!